класу поетичній кав'ярні «Мерідіан Черновіць», де у нас тривають події. І, власне, зараз відбудеться дискусія на тему «Культура на тлі війни та війна на тлі культури». Учасниками дискусії буде Сергій Жодан та Ірина Карпа. У нас в програмі був заявлений Тарас Прохасько, але, на жаль, він не зміг сьогодні прийти. Ось, я думаю, що ці люди, які сидять тут поруч зі мною, так само вам буде про що з ними поговорити, послухати і що їх запитати, тому якщо у вас будуть питання, ви так само сміливо піднімайте руку і запитуйте наших авторів. Ну і, власне, перше моє питання буде до Сергія та до Ірини, стосуватися того, власне, якою є роль культури в часи війни, що вона повинна або не повинна робити. Що повинна, культура повинна продовжувати існувати, так чи інакше. Тобто, я не знаю, бачиш, от зараз в мене вже якийсь просто такий цей шизофренічні приколи, бо я весь час одне і те саме говорю, плюс-мінус. Щойно якраз от питали, там, що дуже багато з'явилося там книжок про війну. Тому дуже важко, напевно, кожному автору, кожен мусить визначитися своєю позицією, наскільки він пише чи не пише про війну, наскільки він пише чи не пише про певні феномени. Дуже багато з'явилося зараз такої от репортажної прози, тобто люди, які там були, люди, які писали інтерв'ю. Ось щойно мені Женя Положій подарував свою книжку про Іловайськ, мені дуже цікаво її почитати. І от я припускаю, що ще дуже багато просто такого гарячого чогось з'явиться, що післязавтра стане неактуальним. Тому що тут треба бути обережним. Ті, хто сьогодні герої, завтра себе проявлять зовсім по-іншому, як терористи. Тому якщо ти сьогодні встигнеш написати там їм просто оду, які вони були класні чуваки, то ти ризикуєш якось зовсім по-іншому виглядати і як автор потім. Писати чи не писати. Наприклад, в Сергія ці вірші, які війшли до нашої збірки про волонтерів, от на мою думку, це був такий правильний приклад, що можна робити. Тобто воно все одно якось дотично, я зараз якимись картинами говорю, але воно не вникає, він не приймає дуже чітко, автор в даному випадку, якусь сторону. Тобто це ти як дивишся фільм про це от наше життя. Але в той же час мені дуже важливо, щоб, наприклад, наші книжки були присутні там, де вони можуть когось розрадити. Тобто функція мистецтва, в принципі, щоб нести якусь полегкість. Тому, коли мені там прислав той же Руслан Буровий фотку калаша, біля якого стоїть там моя книжка, якісь 50 хвилин триви, абсолютно для мене, моя дитяча книжка, це було дуже якось отак от зворушливо, і серії, що і я там був. Але я знаю, що є багато авторів, які, в принципі, там з'являються, Сергій також, так, ти їздив, ти більше про це розповіш, які там дають і концерти, і більше спілкуються, для мене це така дуже позиція, яка достойна поваги, і це дуже потрібно робити. Відповідаючи на твоє питання, яка роль мистецтва, роль культури? Я думаю, мистецтво може виступати щонайменше таким фіксатором. Власне, письменники можуть фіксувати те, що відбувається, бути такими літописцями. Тому що, знову ж таки, погоджуючись цілком з Іреною, є величезна спокуса сьогодні зайняти позицію однієї зі сторін, яка завтра тобі самому буде видаватися цілком неадекватною. Просто чому? Просто тому, що сьогодні в цій ситуації є багато речей, які на позір є невідомими. Ти, говорячи про щось, пишучи про щось і вважаючи, що ти володієш інформацією, насправді працюєш на якусь оцю частину цієї пропагандистської машини. І це насправді величезна спокуса, величезна небезпека. Ми, знову ж таки, підтверджуючи те, що сказала Ірина, що доводиться говорити на ту саму тему протягом всіх цих днів у різних місцях. Правильно, тому що ця тема дуже актуальна і ясна річ, що не говорити про неї не можна. Ми сьогодні дискутували теж на щось подібне, і там Наталка Гуменюк сказала дуже хорошу, як на мене, річ. Вона сказала, що мистецтву всій цій ситуації страшенно важливо не нашкодити. Тому що письменники, виступаючи певними такими рупорами, певними голосами, дуже легко можуть справді перейти ту якусь межу об'єктивності, межу якоїсь
нормальної дистанційованості і просто почати, почати виконувати якусь деструктивну роль. І насправді таких випадків стає, їх не стає менше, їх дуже багато. І це ще з минулого року, коли з'являються книги, які фактично виконують функцію пропаганди. І це як з нашого боку, так ясна річ, із російського боку. Я знову ж таки сьогодні згадував роман Олександра Проханова, російського письменника, про «Убіті города», про значить, війну на Сході, де присутній весь цей набір російських пропагандистських кліше від негрів в українських танках до, скажімо, там, розіп'ятих хлопчиків і цих, значить, укрів, які з'явилися незрозуміло скільки, звідки в степах Донбасу. І, в принципі, я розумію, що людина має свої переконання, вона має певну політичну позицію, вона намагається її висловити, але це той випадок, коли можна сказати, що письменник справді виконує деструктивну роль. Коли письменник просто помножує ненависть, помножує неприйняття, помножує оцю, от, як це дивно не звучить, дегуманізацію. Фактично помножує зло. І з українського боку доволі часто відбувається щось подібне. І насправді людям культури, так званим інтелектуалам, насправді потрібно думати, бо тут, крім політичної позиції, крім громадянської позиції, ще надзвичайно важливо, щоб була присутня якась відповідальність. Відповідальність за сказане, відповідальність за написане. Тому що так чи інакше, дуже часто письменники, журналісти, пишучи про цю війну, вони насправді пишуть про цю війну з точки зору тієї чи іншої сили. Тобто вони займають місце в своєму цьому такому віртуальному окопі. І вважаючи, що так потрібно, вважаючи, що цим вони виконують якусь важливу функцію. І часто при цьому вони виконують фактично от роль теж бійця. І часто їхніми мішенями стають люди, які, ну, в принципі, не варті того, щоб їх вбивали. Пишучи, скажімо, пишучи про населення Донбасу, пишучи про донецьких, використовуючи при цьому кліше, стереотипи, використовуючи весь цей набір пропагандистської риторики, деякі журналісти, письменники мало чим відрізняються від, скажімо, тих солдатів, які займаються, скажімо, там мародерством чи займаються просто якимось криміналом. Тому справді потрібно бути уважним, обережним, головне відповідальним. Слово додам. Наприклад, от для мене, як для читача, для людини, які не цікаво читати підручники з історії, так от сухо викладені, дуже часто, і думаю, ви також, історію ми вчимо по фільмах хороших, так, чи по книжках художніх. Тому тут ще якась така відповідальність і на майбутнє. Люди там через 20 років, які не були свідками цих подій, читаючи якусь таку з книжок, вони будуть більше вірити завжди художньому слову, тому що воно зрозуміліше і цікавіше. Тому тут ще така от є мета-відповідальність. І тут ще знову ж таки така річ, от Ірина дуже добре, дуже вдало згадала підручники історії, тим більше в українському контексті, де підручники історії переписуються весь час. Тому що вони пишуться не як історичні підручники, не як шкільні навчальні підручники, книги, а власне як ідеологічна зброя. Тобто вони обов'язково створені на якійсь концепції, яка є, скажімо, там державницька, антидержавницька, проросійська, проєвропейська, проукраїнська, антиукраїнська. І насправді в цьому нічого хорошого немає, коли підручник історії виконує от певну функцію пропаганди, функцію ідеологічного якогось впливу. А які жанри, на вашу думку, провокує війна? Великі чи короткі? Які? Жанри провокує війна? Та насправді жанри ж провокують не політичні події, жанри провокує ринок. А нас що? У нас все, що не роман, це не література. Тому всі чекають великих романів про війну, всі чекають українського Тихого Дону, та всі чекають на Західному фронті без змін в українському варіанті. І я думаю, що щось, ну, оскільки є запит з боку видавця, то буде і пропозиція з боку письменників. Хоча мені здається, зараз найцікавіші речі, вони якраз в короткому жанрі історії. Це якісь репортажі, це якісь журналістські дослідження, це якісь, от, якщо говорити про вірші, то це лірика, короткі вірші, от, скажімо, те, що пише Борис Гуменюк. Так? А письменник, який фактично першу книжку про війну видав, його вірші з війни, це, як на мене, це страшенно цікаво. Це може подобатись, може не подобатись, це можна сприймати там на рівні поетики, естетики, можна не сприймати, але як сама механіка письма, присвяченого війні, мені здається, це дуже оригінально. Це дуже цікаво.
І мені ще здається, що з'являється такий новий, якийсь наїв жанр, це безпосередньо те, що створюється на фронті, те, що створюється там. Тобто, можливо, також якісь, як мінімум, скраббуки, якісь такі ось альбоми фронтові з віршами можуть бути дуже цікавими, тобто просто як артефакт. Як ви думаєте, чи повинен письменник у своїх творах висловлювати власне ставлення, власне, до війни, до подій, які відбуваються, чи він повинен просто фіксувати події, залишаючись таким безособовим, без, ну, не втручатися та своїми якимись поглядами? Ну, це кожен вже письменник сам вирішує. Мені особисто важко уявити, що я пишу щось і не висловлюю при цьому якогось свого ставлення, чи там через вуста героїв, чи там що небо позеленіло, посиніло від того, що відбувається. Тобто, ну, якщо ти є людина з емоціями, яка щось відчуває, навіть якщо ти це маскуєш в якесь відсторонене і іронічне ставлення, так чи інакше, це буде відчутно. Ну, але я не знаю, як хто може ставитись до війни позитивно. Крім якихось спеціальних дресированих поетів, які там пишуть мадригали полководцям. Тобто, в принципі, будь-яка нормальна людина розуміє, що це така доволі сумна, доволі сумний жарт. І навіть якщо, як от ти згадував там на Західному фронті без змін, просто будь-які великі твори про війну, вони там з усією іронією там, і цинізмом, це все одно, ну, якось прикриття от того горя, інакше ти не можеш це описати, тому що інакше це ніхто не зможе прочитати, дійсно, там всю ступінь болю, весь ступінь жаху, страху того, що є насправді. Тобто от, мені здається, що своє, ну, найлогічніше – це якесь таке відсторонення. Ну, ти розумієш, про що я? Ви розумієте, напевно, те, що я маю на увазі, тоді я передам Сергію. Та ні, ну чому? Може бути оспівування війни. Є ж, скажімо, Кіплінг, да, є той такий Гумільов, і є, ну, давня традиція. Та, ну, який Гумільов, починаючи, власне, із Іліади, та, де війна виступає такими жнивами, святковими жнивами. Тобто такий жанр, такий підхід теж можливий. Просто важко все це дійсно достосувати до наших реалій. Скажімо, слабко дійсно собі уявляю, щоб хтось зараз почав писати якісь оди цій війні. Хоча, можливо, щось таке і з'явиться. Цілком можливо, можна очікувати і на це. А я, почекай, хотів тобі щось розповісти, що я хотів тобі розповісти, про що питала. Про відношення. А, так, у нас була дискусія. У нас була дискусія тиждень тому в Харкові із Єліною Фанайловою і Ігорем Помірацем, журналістами Радіо Свободи. І я, власне, я їх питав про те, що от нещодавно перечитував чеченські записки чеченської, другої чеченської кампанії покійного Петра Лайля, який теж був там як в якості журналіста. І оскільки він був британським журналістом, у нього була можливість спілкуватися із федеральними військами, з російськими, і з, власне, із чеченськими повстанцями. Він був і там, і писав відповідно про обидві сторони конфлікту, намагаючись от максимально дотримуватися якої все-таки нейтральність. Хоча нейтральність в цьому випадку справді надзвичайно важко дотриматися, якщо ти, скажімо, пишеш про дітей, які загинули. Ти з цими дітьми сьогодні спілкувався, завтра їх вже немає в живих. І ти знаєш, хто їх убив, і ти знаєш, що ти, власне, в обличчя тих, хто це зробив. І в цьому випадку важко дотриматись нейтральності, але він все одно якось намагається до останнього зберегти свою об'єктивність. І от я питав і Єліну, і Ігора, наскільки в принципі можливо, скажімо, в випадку журналіста бути нейтральним, бути відстороненим, бути об'єктивним. І, ну, ми дійшли до того, що це надзвичайно важко насправді, це майже неможливо, тому що, ну, так чи інакше, пишучи про війну, ти ж все одно даєш оцінки. Та? А тим більше, скажімо, в випадку з українською війною, коли, ну, можна керуватися різними приписами, можна керуватися різною інформацією, можна займати різні позиції, можна говорити про хунту, можна говорити про Орду, про орків чи про бандерівців, але, ну, є простий факт, який, заперечуючи, ти говориш неправду. Є факт агресії, є факт окупації, є факт присутності на території однієї держави, громадян іншої держави, які прийшли зі зброєю в руках. І в цьому випадку от ніби якось і важко займати, і я не знаю, наскільки взагалі можливо займати якийсь нейтралітет, коли ти бачиш, що от є агресор і є фактично жертва агресії. Якою є, можливо, ваша
не знаю, чи правильно це сформулюю, особиста участь у війні, можна так сказати, так? Тобто, я знаю, що Ірина розповідала сьогодні на презентації про волонтерську роботу, так? Сергій, зрозуміло, теж багато, я думаю, що може з цього сказати, може коротенько якось отак. Дійсно, я роблю те, що посильно такій звичайній людині, громадянину, це дійсно якось допомагаю, підтримую волонтерам, які просто для мене є абсолютними героями сьогоднішнього часу, які мають також свою роботу, ніхто не відміняв. Тобто є, звичайно, люди, сьогодні також, ти вчора тільки розповідав про цих от бізнесменів, ми теж познайомилися, мали сніданок з чудовим львівським таким дядечком, який вже там нарахував 45 фур гуманітарки, яку він порозсилав, тобто він теж ніде не піариться, він відмовляється йти до політики, хоча його туди запрошують активно. От, і просто, ну, це дуже, і дуже сміється, коли там на фотографіях там десь попадають його цигарки і питають люди, та це за наші гроші ти цигарети купував? Ну, і такій людині хочеться спитати, чи ти хоч копійку переклав, перевів на якусь допомогу, тому що, як правило, якраз елементують найбільше ті, хто нічого не зробили. От, ну, я більше з такими спілкуюся волонтерами, ну, просто як ми, звичайні там менеджери, які просто, не знаю, там сплять по 3 години на ніч, але проводять час на складі, там фасують ці тушонки, передають, контактують з фронтом, питають, що потрібно дуже чітко, потім, ну, тобто, що я можу робити? Поширювати інформацію і теж якісь там гроші посильні переводити. Так само, як і всі, і, звичайно ж, вкотре нагадувати про за будь-яких публічних нагод, що не забувати треба про це. І це якраз те, що нас тримає на плаву, як не дивно. Оця ось така робота дуже часто важка. Ну, хто що може, той робить. Хтось плете сітки, хтось ганяє фури. Відповідно, кожен по своїх можливостях, але це дуже класно, що люди з абсолютно різним достатком, але всі роблять одну і ту ж справу, що якраз і робить нас народом, на мою думку. Реально все вичерпно сказав. Я єдине, що ну, додав, це скоріше все, ну це не участь в війні. Це таке участь в війні беруть люди зі зброєю. От вони беруть участь в війні, вони ризикують, вони щодня знаходяться в цій зоні ураження. А це скоріше участь в житті країни, от, участь в загальній цій ситуації, волонтерська діяльність, якісь там виступи, всі ці поїздки, які ми організовуємо, робимо. Це ніби ситуація спільна. Можна, звичайно, від неї абстрагуватися, можна робити вигляд, що тебе це не стосується, що війна тебе втомила, і що ти хочеш якогось позитиву, і що ти хочеш лише хороших новин. Ну, а можна не втомлюватись, можна розуміти, що є велика кількість людей, яким набагато гірше, ніж твоїй втомі, та? Тобі з твоєю втомою, і робити принаймні те, що ти можеш робити. Можливо, тим часом в аудиторії є якісь запитання, які ви хочете поставити нашим доповідачам? Ще в п'ятницю була прекрасна так само якраз дискусія на ту саму тематику. Модерував Бойченко. Якраз тоді виникла думка про те, а можливо це культура продукує цю от війну, і можливо вона її якраз і породжує. Бо, наприклад, якщо брати Німеччину, Третій Рейх, тобто ми говорили якраз про те, що великі класики Німеччини, в принципі, породили цю ненависть. Як на вашу думку, чи можлива така ситуація, коли сама культура призводить до війни? Ви знаєте, я би не переоцінював можливості культури. Мені здається, це така занадто велика думка про самого себе, якщо ти думаєш, що ти можеш впливати от на геополітику. Я би сказав інакше. Безперечно, у всьому тому, що відбувається в країні, за все це маємо нести відповідальність ми всі. На когось перекладати відповідальність, на когось перекладати провину, звинувачити когось, а власне себе з цієї ситуації виключати, мені здається, це неправильний принцип. Тому що це тупикова ситуація, тоді просто не буде якогось вирішення цього всього. Безперечно, мені здається, що тому, що відбувається, от ми всі за це відповідальні, ми всі маємо шукати якесь порозуміння, ми всі маємо шукати можливості виходу. Але говорити, що саме культура спричинила появу на Донбасі російських танкових колон, ну, я би аж так далеко не ходив. І стосовно Третього Рейху це стосується. Можна, звичайно, заднім числом все списати на культуру, на Вагнера, на Ніцше, сказати, що це божевільний Ніцше зробив так, що на території Польщі в концтаборах палили євреї. А можна якось говорити більш просто, що були інші божевільні, які цим займалися, які це продукували.
Ой, я уточню, а це, дивіться, ви, коли Жадан читав, ви на пам'яті вірші говорили? Так, так. Це мене так вразило, знаєте, якби було більше таких людей, як ви, війни би точно не було. А, просто тут от ми зразу до культури, до високого аспекту звернулись, там, до того ж Вагнера, але треба не забувати ще і про масову культуру, наприклад, тут в Росії, вона дуже сильно повпливала, напевно, оці всі патріотичні їхні заморочки, спекуляції на цьому, що ми велика нація, Крим наш і так далі, ці футболки з Путіним, які продаються пиріжкові, бубліки да яблучки. Тобто те, що відбувається зараз, це просто от, я б, якби Пелін був мертвий, сказала би, що восстали з гроба, ти би зробив так, як дай йому Боже довгих років життя. Абсолютно така, якийсь мікс Пілєвінщини з Сорокінщиною відбувається. Це за словами тих друзів, які там буквально тиждень тому поприїжджали з Москви і кажуть, ну наскільки, тобто вони грають абсолютно в якусь там естетику там перших десятиліть 20-го століття, там, ну те, що в них є зараз, і дійсно там і рейтинги Путіна разом з кількістю футболок, з принтами його морди, вони ростуть. Також люди цим пишаються. І це дійсно була така довготривала підготовка, лекції, які читались там того ж Іванова в університетах. Тобто я проти теорії змови, але тут якось все дуже наглядно, коли народ там живе насправді дуже бідно, їм треба подарувати цю якусь казку про те, що вони месії. І оце, власне, те, що живить дуже сильно цю війну з російського боку, як на мене. А українці, в принципі, люди такі миролюбиві, і ми ніколи не вміємо воювати. І це дуже якраз оця нечисленна кількість поразок, яка була в цій війні, це просто через те, що були люди не готові. Але зараз уже трохи навчились, принаймні регулярна армія. От, так, да, будь ласка. Я хочу спитатися. Можна я ще додам трошки? Мені здається, знаєте, от в цьому випадку все-таки культура, вона десь йде так на півтора-два кроки позаду. Позаду політиків, позаду оцих от витворюючих концептів, позаду ідеології. Що спочатку йде ідеологія, яка витворює певні ідеї, витворює певні якісь світ меседжі, а культура або купується і обслуговується все, або підхоплюється на рівні якогось нюху, да? Коли письменник все-таки реагує на те, що відбувається довкола нього, коли він реагує на зміни повітря і починає там, скажімо, генерувати ті чи інші ідеї, починає підхоплювати ті чи інші якісь концепції. Так. Дозвольте спитатися. Дивіться, я от слухаю, і на фоні того, що відбувається, ота розмова, вона виглядає дуже вегетаріанським гуманізмом зараз, наша розмова культури. Розумієте? Нам трохи треба угризатися, нам треба показувати зуби. Росія вже давно, 300 років, навчена тому всьому. Ми, якби, такі от вегетаріанці з того боку виглядаємо. Ми зразу ідеологія, зразу, ой, не чіпайте, ми нейтральні. Ну, якого милого ви нейтральні, ребята? Трохи включатись треба і зуби показувати. Вони ж воювати. Я не заперечую їхніх. Кому показувати зуби? Ворог. Взагалі в нас є ворог, розумієте? І коли ми будемо такими гуманістами весь час, ми все програємо насправді. От що ну, так, в нас є ворог, розумієте? Але ж ви розумієте, що, скажімо, І власне завдання культури також в тому є. А не давайте ми будемо добрі, давайте ми будемо всіх любити. Ну потім будемо всіх любити, розумієте, коли ми переможемо. Ви знаєте, потім може бути пізно. Всіх не буде пізно. Ну, от коли переможемо, тоді давайте знімемося і розуміємо. Ви розумієте, що от дивіться, ну всі війни закінчуються. Це війна. Ще не закінчилася. От ще не закінчилася. Ви мене не перебили, продовжив. Вибачте. І ця війна закінчиться, дай Бог. Дай Бог, що вона закінчилася в якійсь найближчій перспективі. От вона закінчиться, ми з вами всі залишимося. Так? Російські контрактники зникнуть із Донбасу, підуть додому. А ми залишимося, і вони залишаться, мешканці Донецької, Луганської області. І от що ми з ними будемо? Зуби далі один одному показувати. Розумієте, можна по-різному ставитися. Нічого, вони будуть чемні тоді, розумієте? Коли хтось їм покаже зуби, вони будуть чемні. А може їх відразу концентраційні табори давати? Не треба. Або в газові камери. Давай, тоді чемні будуть на стаборі. Такі чемні будуть. А як ви хочете? В принципі, от ви розумієте. От, як ви будете приймати з ними вже от, завтра? От така позиція за великим то рахунком призводить до протистояння. Коли кожен намагається показати, що в нього більші зуби, і кожен намагається показати, що він не боїться ворога. А насправді потім ти дивишся, а кому ж ці зуби показує? Показує своїм співвітчизникам. Це умовна, можна сказати, вислів такий умовний. Але я вам говорю, я ж теж про зуби говорю не фігурно. Просто про той термін гуманізм, який ми весь час всюди використовуємо, він зараз є для нас шкідливий. Ви розумієте? Я не думаю, що гуманізм, в принципі, може бути шкідливим. Загальна любов до всього людства. Знаєте, от відмова від гуманізму призвела до Аушвіцу. Тому я би закликав українців все-таки не відмовлятися від гуманізму.
Показувати зуби – це добре, але знаєте, просто дуже легко… Ми вже напхалися того гуманізму, ми на нього нарвалися. Де ви його напускали? Ви, напевне, Сталіна дуже любите, ви знаєте? Ні, давайте без образ, у нас просто дискусія, у нас розмова, без образ. Як і Сталін тут ні до чого, але насправді, де ви якраз в українській ситуації бачили гуманізм? Коли була повна нетерпимість, повне несприйняття, абсолютна зацикленість на собі, на своїй позиції. Коли минулої весни була спроба почати якусь розмову, цей діалог, ви ж згадайте, Гіркін з'явився не в березні на Донбасі, він з'явився трішки пізніше. У нас був час спробувати якось порозуміти, що ми кричали. Ми кричали: воїни світла, воїни добра. Ну і що? От показували зуби. Кому ми їх показували? Так воїни світла, це ми кричали, зуби показували. Ну, навпаки, ми хотіли обніматися, по-моєму. Ми навпаки хотіли тоді обніматися зі всіх. Хто хотів обніматися? Я не бачив бажання бути обіймати. Якраз я бачив повне цілковите несприйняття. Я не бачила бажання поставити на місце. Ну, знаєш, ми з вами були в різних ситуаціях, бачили різних людей. Просто Сергій, ми на сході, а ви постійно були на заході. Так ближче. Тут просто дівчинка дуже-дуже вже тягне руку, давайте дамо слово. Це питання, просто перед цим дівчина казала про те, що, можливо, культура якось продовжує війну, але я хотіла трошки переформатувати тепер, що, можливо, культура наша зараз трошки підтримує цю війну. Тобто от зараз люди, вони читають оцю укропську всяку штуку в твіттерах, знаєте, таку образливу, негативну, песимістичну, і мені здається, що це підтримує настрій людей, агресивний настрій людей проти людей на сході. Тобто зрозуміло, що вони там винні, вони винні в тому, що не культурні, вони винні в тому, що мало знають, тому що жили на цій території, це ясно. Але чи не варто тоді нам якось почати писати вже таку миролюбиву, реально миролюбиву літературу, розбиратися в питанні і задавати питання частіше, що буде далі і що нам робити далі з цими територіями? Дякую. Знаєте, я би говорив про потреби не реально миролюбивої, а реальної літератури, реалістичної, щоб вона була більш все-таки об'єктивна. От, знову ж таки, ми сьогодні про це говорили, ми дуже швидко почали говорити «ми і вони». Дуже швидко. І з того боку донбасяни швидко почали говорити «ми і Україна». І ми з цього боку дуже швидко почали говорити, що значить, ми і сєпари, зараховуючи сєпари 2 мільйони своїх співгромадян, людей, які мають ті самі паспорти, що маємо і ми. Дуже шкалися на Майдані Схід і Захід разом, Україна єдина. Насправді, для більшості, не для більшості, теж я заганяюся, для багатьох людей це просто порожня риторика, це слова, за якими нічого не стоїть. Тобто, так, ми разом, але от ми трішки краще, ми все-таки ми трішки вищі. Так, вони мають до нас дослухатися, вони мають все-таки від нас підкориговуватися, тому що все-таки правда ж на нашому боці, не на їхньому боці. І дуже часто зникає, змішується цей центр, і ми фактично стоїмо частиною цієї пропаганди, чи частиною цієї пропагандистської машини, яка, в принципі, цього й потребує. Потребує нашої озлобленості, потребує нашої неадекватності, потребує нашої нетерпимості. Там, де мало якраз би бути розуміння того, що насправді люди, які там знаходяться, вони перш за все заручники. Вони не зрадники, вони заручники. Важко вийти і зупинити танкову колону. Можна, звичайно, вийти, спробувати, да? Скоріше за все тебе роздавиться колона. І звинувачити людину, що вона не виходить і не зупиняє танкову колону, ну якось мені здається, це знову ж таки, перепрошую, негуманно. Дякую. Можна стосовно «ми і вони»? На презентації Любові Кінчук є нової книжки «Остання про Донбасу». Вона висловила таку думку, що можливо розмежування пішло через те, що на сході був попит на культуру, але не було достатньо пропозицій. Менше приїздили, менше давали там презентації, менше було заходів, ніж в західних Чернівці. Що можна сказати про свою діяльність за ті роки? Чи все-таки дійсно було більше на заході? Про себе можу рівно навпаки сказати, більше була на сході. Тобто Харків, Дніпропетровськ, він у нас був постійно, Донецьк, Луганськ, так, можливо, цього не було дуже багато, але, власне, через те, що, якось там, один Ганджубас, мабуть, який працював там на цей... Так, працює, ух ти, нічого собі, і теж там якийсь дуже був антиукраїнський директор на той момент, там якийсь був інший, я не про Костю зараз, там такий був якийсь странний мальчик, тобто якого смішили вже навіть самі українські слова по собі, але в будь-якому випадку, динаміка дійсно, попит був високий, тому що людей якомусь умовному Донецьку, голодних до цієї культури, приходило значно
більше, ніж там в Івано-Франківську, коли деколи приїздиш і там просто навіть на безкоштовний концерт там прийде 3 чоловіка, тому що вони вже цього всього наїлися. Але ну, для нас таким чином було приємніше їздити туди, де ти така екзотика насправді, ніж приїздити до себе додому. Ну, тобто для мене, як для людини, яка там в місті Яремчу виросла, в Івано-Франківській області. Але що ж цікаво спостерігалося, що завжди приходили на ці на концерти всіх українських груп, будь-то там Козак Сістем, Крихітка Цахіс там чи Карпа, одні ті ж 100 чоловік, тобто от всіх різних. Тобто їм не важливо було, який це жанр, якщо тільки це звучало україномовні тексти, приходила одна і та ж сама культурна тусовка. Ось. І що ж цікаво, от коли ми там говоримо, там, що менш культурні там, чи більш культурні, на останньому фестивалі «Ізоляція» в Донецьку, який власне відбувся, коли вже вода була захоплена, поприходили люди, які ну, виглядали цілком як ми з вами тут, так як тусовка де-небудь там в Берліні чи в Нью-Йорку. Просто от нормальні сучасні люди, в них там ватники не поприростали, шапки, ушанки з голови там нікому не злазили. Тобто вони нормально сприймали українську мову. Багато хто говорив українською також, і ну як мінімум читали книжки і дивилися нормальне кіно. Тому от якраз неможлива ніяка ця сегрегація поділити, типу щось там люмпени, а тут всі такі висококультурні. І п'ють каву з відставленим мізинцем. От, але тому я з цим не, ну, не можу погодитися. Ми їздили, тобто були культурні десанти. Сергій взагалі, який живе ближче, він дуже активно цим займався. Але щоразу це було більш приємно. Це так само, як не круто вийти на стадіон розігріти, коли вже всі, всім пофіг під кого танцювати. Але твоя сила як рок-музиканта, наприклад, це вийти на 10 бабушок і заставити їх там гарцювати і слемитися, розумієте? Тоді ти крутий. Так само і тут приїздити в якісь маленькі містечка було ну, значно більшим там левелом, ніж приїздити просто кудись, там, от як на форум видавців, де гарантовано на тебе прийдуть, тому що ну, люди переміщаються від одного місця до іншого. Ось, я знаю, що багато, там той же Курков так само, от він їздив там навіть по колгоспах буквально, де там 2 чоловік на тебе прийдуть, але твої читачі заслуговують. Вони тебе читають, вони тебе чекають. Тому за всіх не можна розписуватися, але от в мене немає особисто снобізму. Навпаки, є велика любов до людей, які там загалом всі будуть слухати Михайла Круга, і прийде там 3 чоловік, які знають Radiohead, і ти будеш говорити для них, але може ще хтось прийде, хто слухав Круга і почує вперше в житті Radiohead, і теж це зацінить, розумієте? Тому тут така трохи месіанська функція теж буває. Дякую. Ви знаєте, я би сказав трішки інакше. От ви сказали, чи ну цитуючи Любу, те, що недостатність якоїсь культурної присутності стала причиною розмежування. Та? Я би сказав, що розмежування ніякого немає. Я говорив і говорив і буду говорити, що насправді на Донбасі немає жодного сепаратизму. Все це вигадка, все це просто мас-медійне кліше, яке запустили, яке повторюють. Там сепаратизму не більше, ніж, скажімо, на Харківщині чи на Дніпропетровщині. Згадайте, подивіться відео мітингів весни минулого року, там на проукраїнські мітинги виходило більше людей, ніж на сепаратистські. Там є купка людей, які активно підтримують цю ідею. Просто була інстальована ця концепція, була інстальована ця ситуація, і саме там це спрацювало. Ну, очевидно, там трішки більше, можливо, людей, які все це підтримують, ніж, скажімо, на Харківщині чи Полтавщині. Але сказати, що от там буйно розквітав сепаратизм і були якісь сепаратичні, ну, там цього не було всього. Цього всього не було. Це були якісь маргінальні прояви, маргінальні якісь ідеї. І говорити, що власне саме вони характеризують настрій цього регіону, мені здається, це просто дуже некоректно. От ми зараз тут багато всього забуваємо. Ми забуваємо, як виглядав Донбас 2 роки тому. Ми забуваємо, що там було, які там були ініціативи, які там були настрої, і в принципі про що там говорили люди. Говорити, сказати, що там 20 років люди чекали розпаду і відокремлення від України, ну я би не став. Сергій, вопрос. Относительно недавней ситуации в Донецке про так называемого злодневного русского мира пропагандистской деревни. С кем бы ты выступил из российских адекватных авторов, будучи внутри этой страны, ну, то есть и Шишкин, и тех, кто едет? И какое бы это имело рациональное зерно сегодня? Саш, я власне чому відмовився від цієї дискусії? Не тому, що я вважаю, що не можна і не треба говорити із людьми, які знаходяться по ту лінію фронту. Безперечно, треба, потрібно говорити. Але для мене, власне, співрозмовником і опонентом є
скоріше, власне, мої співгромадяни, які знаходяться з того боку. А росіяни в цій ситуації не окупанти. Як можна говорити з окупантами? Це те саме, якби, ну, скажімо, там 42-й рік, Сталінградська битва, а де-небудь в нейтральній Швейцарії зустрічаються, наприклад, Лені Ріфеншталь і Довженко, да? Щоб подискутувати про те, як нам вийти з цієї ситуації, да? І наскільки от ми можемо домовитися і порозумітися. Мені здається, це, в принципі, некоректно і трішки неморально в цій ситуації говорити саме з росіянами, які підтримують присутність своїх військових на території чужої країни. А скажімо, дискутувати, ну, наприклад, з тими ж таки письменниками ЛНР, ДНР, мені здається, навіть не те, що потрібно, чи не нам доведеться дискутувати. У нас ці розмови ще попереду. От я уявляю, ну, підозрюю, розумію, що це будуть дуже важкі розмови, що вони будуть непростими, але, ну, це не уникненно, якщо ми далі хочемо бути однією країною, якщо ми далі хочемо щось знайти. У нас цікава була така ситуація. От в мене є хороша знайома Елена Заславська. Вона була учасником літературної групи «СТА» із Луганська. Ми з ними багато чого робили. Це були анархісти, такі лівих поглядів люди. Вони робили, от, скажімо, презентації Ворошиловграда, коли у нас тоді були проблеми. Нас виганяли з університету, виганяли з аеропорта Луганського, де ми мали провести презентації. Ми робили, відповідно, десь на вулиці читання. А потім, коли почалася вся ця річ, «СТА» розколовся, і частина з них, власне, підтримують цю ідею сепаратизму, а частина опинилася на нашій території. Лена залишилася там. І в нас з нею була дискусія, це був, здається, червень минулого року, коли вже, ну, активно йшли бойові дії, в Берліні була дискусія. І це було не просто, це було важко, але мені здається, це було страшенно, от мені це було потрібно. Мені важливо було з нею поговорити віч на віч, і, власне, ми не розійшлися після цього якимись ворогами. Я їй сказав, будуть проблеми, приїжджай, я тобі можу виділити кімнату, можеш у мене пожити. Вона залишилась там, і вона, я так розумію, це її свідомий вибір. От мені здається, що подібні розмови, ну, повторюся, вони у нас попереду. Ну, безперечно існує, безперечно, ну, як якось очевидно, що хто герой. Герої – люди, які ризикують своїм життям, які ризикують усім заради інших. І, причому, передусім, безперечно, це військові, значить. Але разом із тим, от Ірина говорила про волонтерів. Тому що ця ситуація, ця війна виявила просто стільки якихось фантастичних біографій, фантастичних випадків, фантастичних історій саме з людьми, коли ти раптом бачиш в людині, від якої ти не чекав нічого, стільки якоїсь енергії, стільки бажання допомогти, стільки бажання підтримати когось. Ми останній раз, я знову ж таки розповідав цю історію, у нас була презентація книги «Волонтери». Ми останній раз їздили якраз на День Незалежності до наших військових виступати, їздили і там відвозили гуманітарку багатодітним родинам і в лікарні. І, власне, ми їздили з волонтерами, є така група волонтерів із Києва. Вони ніде, знову ж таки, не засвідчують свої прізвища, ніде не називають, як їх звати. Це люди заможні, в них бізнес, і вони ось уже півтора року витрачають частину зароблених грошей для того, щоб підтримати от і військових, і цивільних. Вони це роблять, тому що от вони, для них це важливо. Для мене це от якраз є герой. От їде цей дядя Міша, якого дуже серйозний бізнес в Києві, в'їжджаємо під Попасну, надягає бронежилет, дістає автомат. От може прилетіти міна в дядю Мішу, і не буде бізнесу, і не буде заробітку в людей, які на нього працюють. А може не попасти міна, але він не може не їхати. От він їде, розвертається, і от наступного разу, от ми з ним зараз збираємося за тиждень знову. Так, ну дійсно волонтери, бо це які ціною власного здоров'я, там часто віддаючи останнє, от вони такі справдешні герої. І ще, от, до речі, від тих же волонтерів знаю якісь абсолютно неймовірні історії, особливо про сиріт, про хлопців молодих, яких першим ділом призвали, і ці подвиги, на які вони здатні, захищаючи оцю от абсолютно для них таку державу начебто, яка нічого їм і не дала. Тобто вони не за державу, вони там за друзів стоять, за цих братів, за тих, хто з'явився там, от їхня ця нова сім'я, коли вони ціною свого життя там прикривають побратимів. Тобто це дійсно в якихось людях, які нічим особливим не відрізнялися, от як каже Сергій, від яких цього не сподівався,
вони роблять щось неймовірне. От, наприклад, в мене є такий знайомий один, Худя. Він такий, ну, просто собі діджей, художник такий. От він Худя, тому що він десь худіший, ніж я. Він дуже такий худий, довгий. Він потрапив там в якусь із частини. Він зараз реально ловить сєперів. Спочатку, ну, коли я знала, що Худю забрали в армію, чи що він, я вже навіть не пам'ятаю, чи він пішов добровольцем, у мене вже все переплуталось. Я розплакалася, бо дивишся, що такі бугаї здорові сидять, ніхто не йде, такі гопніки, які типу на райончиках тусуються, типу от і серії під кіосками. А от якісь отакі оці всякі митці, діджеї йдуть і думаю, господи, вас же ж всіх там повбивають на другий день. Ніфіга, от він вернувся, відлежав в госпіталі у Львові, повернувся і тільки так просто пачками зараз там ловить от тих, кого ми називаємо там сєперами. До речі, двох сєперів, яких він зловив, вони виявилися з Тернополя, які полеті поїхали туди служити абсолютно за контрактом, за гроші, типу чого, а от отак от. Тому це ще раз про цю от неоднозначність і неможливість ділити на червоне, на чорне і біле. І от одна от з останніх там таких, ну, це щодня гинуть люди, героїчно гинуть. Це дійсно справдешні герої, про яких медіа чомусь не пише. Медіа далі пише, якого кольору там трусив Брітні Спірс із серії. Там. Це буде значно більше заходів провокувати, ніж то, що відбулося. Тому що, ну, до нас вже доходить дуже маленька частина інформації, насправді, об'єктивної. І ось, наприклад, останнє, що вразило, це дівчинка, здається, вона зі Львова, позивний радистка КЕТ. 26 років, дитина поїхала туди телефоністкою, і вона також вивозила поранених, захищаючи і загинула от таким чином, рятуючи чужі життя. Тобто, що могло дівчину, там, не військово зобов'язано гнати туди? Тобто, ось оці якісь такі речі, які вони, мені здається, або є якийсь паросток в тебе, або такого от просто немає, ти сидиш далі там і думаєш, що все це мене, і краще я подивлюся черговий серіальчик, ніж там 20 гривень переведу на волонтерський рахунок. Друзі, на жаль, наш час потрохи підходить до завершення, тому якщо є ще запитання, буквально одне, коротеньке. Якщо немає, то ми будемо дякувати Ірені та Сергієві. Дякую.